Ленін, партія, народ. Ну, наразі тут, як бачите, займається дещо іншим. Це дуже нетипова 16-поверхівка, їх в Києві всього 4. Що дійсно можна зрозуміти мешканців Русанівки, за що вони люблять свій район. І таким чином Русанівка вже далі забудовуватися просто не може, бо вже немає куди. Зараз забудовники київські скажуть «Hold my beer». Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, і я продовжую досліджувати райони Києва. Сьогодні приїхав в відомий киянам район, який багато хто називає одним з найкращих в Києві, найзручніших, найзатишніших – це Русанівка. Русанівка – це взагалі урочище, яке існує давним-давно, ще з 16 столітті. Це були володіння київських монастирів, потім тут було село Русанівка, озеро Русанівка. Десь в 60-х роках вирішили побудувати тут взірцевий район. Почали будівництво, намили тут острів. Ось цієї ділянки взагалі не існувало як такої. Тобто повністю намитий острів, побудували мости. І з 64-го року по 74-й, власне, були побудовані всі будинки. Тож, сьогодні я зустрінусь з одним із мешканців, який запевняє, що дуже добре знає свій район, живе тут дуже давно. І ми з ним цікаво поспілкуємося і погуляємо по одній з частин Русанівки. Буде цікаво. Я радую, що ці мої відео цікаві вам, тому обов'язково підтримуйте кожне відео, натиснувши лайк, написавши свій коментар, бо за вас це ніхто не зробить. От прямо зараз це зробіть. Ну і приємного перегляду. Знайомтесь, Максим, мешканець Русанівки. Привіт, мене звати Максим, я працюю в громадському секторі, займаюся журналістикою, правами людини, а ще я мешкаю в цьому будинку. Тут я народився, виріс і прожив більшу частину свого життя. У мене трошки в житті помотало по світу, але все одно я завжди повертаюся сюди, в цей родинний дім, тому що це вже я є третім поколінням людей, які, сім'ї, яка мешкає в цьому будинку. Тут сюди переїхав мій дідусь ще на самому початку, коли Русанівку тільки починали забудовувати. Тобто він був першим мешканцем, ну, фактично, в цій квартирі. Так, це тільки збудували будинок. Так. І це, до речі, будинок один з перших на Русанівці. В принципі, це 64-й. Перший мікрорайон. Так, 1964 рік. Тут виходить, він придбав квартиру, бо тут квартири не видавали, тут їх потрібно було купувати. Тут виріс, народився мій батько, тут виріс, народився я. Тому для мене Русанівка дуже така рідна. Ти кажеш, і важлива. Тебе помотало по світу, ти в інших країнах жив, в містах? Так. Я навчався за кордоном у Польщі, у Португалії, в Хорватії. Потім я після навчання ще працював 2 роки у Варшаві. Але ось у 2020 році, якраз за місяць до пандемії, я вирішив повернутися в Україну. Потім я ще придбав своє власне житло. Не на Русанівці, але в Дніпровському районі, в 15 хвилинах звідси. Ми, до речі, так, в Дніпровському районі знаходимося, я про це ще не але сказав. Але все одно я себе ідентифікую як мешканець Русанівки, де би я не був. Ти придбав в якійсь новобудові, яка ще не добудувалась? Ні, я на вторинному ринку придбав квартиру на масиві Райдужний. Просто в мене на той момент вистачало коштів на масив Райдужний, не вистачало коштів на масив Русанівка, але в майбутньому я планую переїхати знову на Русанівку вже в якусь просто більшу квартиру. Добре. Тут Русанівка, в принципі, не ділиться на якісь мікрорайончики. Вона сама є мікрорайоном, але ми такий певний квартал сьогодні охопимо. Що про свій будинок в двох словах можеш сказати? Плюси, мінуси? Почнемо з мінусів. Це, очевидно, що вік будинку вже 50. Давайте порахуємо. Вже 60, мабуть. Майже 60 років будинку. Старі комунікації, часто є якісь проблеми. Ну, бачу, ось під'їзді вікна поміняні, хтось навіть утеплився, так згуртувався декілька квартир. Так, це, до речі, минулого літа зробили утеплення, ну, окремі квартири, так. В будинку, ну що, маленькі кухні, як і всіх в старих будинках, маленькі ванні кімнати, коридорчики вузенькі. Трикімнатна квартира тут, я знаю, це 64
квадратних метрів всього, що по нинішнім міркам це може бути розмір однушки чи двокімнатної квартири. Ну, тобто планування старі, так, вони, звичайно, старі планування на сьогоднішній день не відповідають побажанням. Але бачу такі невеличкі палісаднички, і явно ними займаються місцеві мешканці, висадили туйки, тут чисто, охайно. Так, власне, я хочу сказати, що одним з найважливіших, найбільших плюсів цього будинку є спільнота людей, які тут мешкають. Це переважно люди, сім'ї, яких сюди заїхали ще туди на початку, як тільки масив забудовувався, і вони між собою знайомі все життя. Тобто вони тут народились, вони цих сусідів знають обличчя з дитинства, і вони спілкуються між собою і можуть ось зробити такий палісадник, можуть там розмалювати під'їзд. Його вже, правда, давно, років 10 тому, напевно, розмалювали. Я звернув увагу, так, що ця вся плиточка застарів. Така цікава. Ну, погодьтесь, це цікава розмальовка, бо часто людей вистачає просто купити якусь огидну зелену фарбу, там зафарбувати, а тут прям якісь пташечки. Так, зайчики. Це в нас живе художник, і він почав просто малювати, і певний момент сусіди почали підтягуватися, йому тут допомагали. Таким чином, якась з'явилась така згуртованість людей. А що означає ось цей надпис на двері? Не знаю, він з'явився пізніше, його тут спочатку не було, тут двері взагалі теж були помальовані, потім чомусь цю фарбу стерли, вони знову стали чорними, і потім хтось ще написав такий дивний напис. Не знаю, що це має означати. В будинку Максима наразі продається одна квартира. Це цегляний будинок 64-го року на 4-му поверсі, двохкімнатна, 43 квадратних метри. Цікаве планування, тому що у мене однокімнатна квартира, 43 квадратних метри. Тут прохідні кімнати, судячи з усього. І вартість такої квартири з ремонтом, хоча ви самі можете побачити, який то ремонт треба буде перероблювати. Дивіться, навіть віконце є в санвузлі. 69 тисяч за квартиру, тобто 1600 доларів за метр квадратний. Ну і двір. Такий тихий, затишний двір. Я так зрозумів, це у вас поліклініка? Так, це доросла поліклініка, єдина на Русанівці. Вона обслуговує, в принципі, всю Русанівку. Є ще на Русанівці дитяча поліклініка. Так, ну, це, власне, двір. І очевидним мінусом цього двору є ось такий маленький зовсім паркінг, де поміщається лише 5 автомобілів, ну, максимум 6. Але я бачив, що за межами двору, там у вас вздовж каналу великі парковки. Це не парковки, це запаркована права смуга. Хіба? Там нібито щось огороджене і... А, вже за каналом. Так, так, за каналом, так. Ну, за каналом є парковка, так, очевидно. Ні, але люди перед. Це... Я щось мені здалося. Окей, за вулицею ентузіастів є платна парковка, яка охороняється. Так, так. Але люди, оскільки не хочуть платити за платну, ставити автомобіль на платній парковці, запарковують праву смугу, ну, вулиці ентузіастів, звичайно. Запарковують двір. Двори тут не розраховані взагалі на ту кількість автомобілів, яка є зараз. І навіть оцієї стоянки тут раніше не було. Мій дідусь теж на машині їздив там, чи на той момент, вже коли сюди переїхав. І він змушений був паркувати свою машину, свій Запорожець, а там, де це місце для сушки білизни. Ага, тобто він аж туди заїжджав. Він аж туди заїжджав, бо цього взагалі не було. Ну, тепер вже не заїдеш, тому що всі зробили ось такі обмеження. Зелені металеві труби. Дивіться, тут які прям японські сади наробили, камінчики, якісь декоративні, ландшафтний дизайн, так. Та це дуже, ну, люди займаються самі, люди молодці, людям не все одно, як виглядає їхнє подвір'я. Так, і дуже багато дерев високих, тут і влітку, мабуть, доволі затишно в тіні, не так спекотно, і вода, і тінь, я думаю, що в цьому плані тут... На Русанівці взагалі окремий якийсь мікроклімат. Тут завжди, як тільки там з Лівобережної або з Березняків сюди переходиш, тут якось влітку прохолодніше трошки, і свіжіше. Це якраз дорога, якою я ходив у школу. Її тут, до речі, замінили не так давно, кілька років тому. Тут була така вбита плиточка. Були такі, мабуть, великі квадратні були, ось ці плитки. Ось такі, здається, великі. Були такі менші, по дві плитки, які вже провалювались, там десь коріння дерев їх видовбувало. А от переклали, тепер приємно стало ходити. Так. Ну і знову ж таки, величезний двір, хоча він тут, на диво, доволі такий зелений, не виїжджений, ну, тому що нема заїзду ніяк, мабуть, автомобілям.
то вони тут не заїжджають, не паркуються. Ну, виглядає непогано. Єдине, що занадто багато простору і замалий вибір для, ну, часу проведення атракції. Якихось буквально дві лавки, якась одна гірка та й все. А можна було би тут розвернутися. Та розвернутися точно є де. Да, раніше будували з запасом, можна так сказати. Ну і Русанівка, до речі, побудована дуже мудро з точки зору містобудування, тому що це був такий образцово-показательний район. Так? Тобто його побудували для того, щоб понтуватися перед заходом, який в нас класний є мікрорайон. Як у нас люди живуть. Так, як в нас живуть люди, як в нас гарно. Взагалі це ж перший масив житловий, який побудований на наменних пісках у світі. Так, да, тобто це, взагалі. Так, це реально досягнення, і вони його вже будували дійсно, ну, красиво. І якщо порівняти навіть будинки, які побудовані на Русанівці, які побудовані там навіть на сусідніх Березняках, тут вони явно кращі. І тут є навіть деякі будинки, проекти, ну, унікальні проекти. Тобто проекти будинків створювали спеціально під Русанівку. Це 16-поверхівки, там ми до них ще пройдемо. Бачу, що можна і самокатами користуватися на Русанівці прокатними. Ну і, звичайно, ці конструкції для сушки білизни, які вже, ну, просто тут стоять, як, ну, і не потрібні, і виглядають просто як якийсь арт-об'єкт. Так, ну тут, звичайно, дуже кидається в очі озеленення. Я от нещодавно був на Лісовому масиві, там, звичайно, теж зелено, а мені здається, що тут навіть ще більше зелені. Влітку тут просто все зелене, будинків фактично не видно за зеленню. І головне, тут навіть ялинки у нас такі величезні. І при тому, що це ж наливний острів, на якому все висадили, тут нічого не було. Так, так. Оці всі дерева, це все дерева вже посаджені після 1960-х. Років. А єдині дерева, які збереглися на Русанівці, це ці дерева на Русанівській косі. Там зберігся справжній натуральний ландшафт, там досі заливає весною Дніпро багато територій, дерева стоять там в воді, але ось там справжній русанівський ландшафт. А все інше це ось десь на 3-5 метрів вище, ніж було колись. Бювет, бачу, люди приходять, набирають воду. Я так розумію, що у вас теж з крану не сильно питна вода. Ну, міська влада каже, що питна, але ми поки що не ризикуємо. Ну, хтось фільтрує, хтось закуповує воду, хтось ходить в бювети. Ми фільтруємо. Так, тут я бачу, що хтось вже встановив більш свіжий дитячий майданчик. Не можу сказати сучасний, тому що це вже не сучасно, але більш новий. Хоча огородження залишилося ще старе і незрозуміло для чого, тому що з того боку огородження взагалі немає. Ну так, мабуть, для краси. Це льодовий майданчик, льодова арена. Один з нових об'єктів на Русанівці. Раніше тут було таке занедбане футбольне поле, такі сітки, здається, асфальтне покриття. Тут ніхто ніколи не грав в футбол, бо хто ж на асфальті буде грати в футбол. Кілька років тому цей об'єкт реконструювали, зробили тут таку льодову арену. Взимку заливають цю арену водою, вона замерзає, можна орендувати ковзани, можна зі своїми ковзанами прийти тобто кататися. Це для катання, так? Так, так, так. Зі своїми ковзанами в тут не грають? Безкоштовно навіть пускають. В хокей, я пам'ятаю, на відкритті цього об'єкту грали. Угу. Після цього я не бачив. Бо мені здавалося, що це більше якась така спортивна споруда для хокеїстів, але це просто для катання. Тут є спеціальні, ось навіть зробили лавки, де можна так перевдягнутись, перевзутися. Ну, наразі тут, як бачите, займається дещо іншим. Ну, взагалі це цікаво, тому що в таких об'єктів, я навіть і не пам'ятаю, щоб в Києві ще десь зробили от саме ковзан, прям сучасно. Так. При тому, що в нас теж роблять такі альтернативні ковзанки на каналі, коли він замерзає. А він замерзає інколи? Він замерзає, коли є стабільні морози, там, хоча б тиждень, то він замерзає, по ньому люди ходять, навіть замість мостів ним користуються, ходять просто по льоду, щоб не підніматися по сходам. Але останні зими це вже не так часто. Так, ну, гаражний кооперативчик, куди ж без нього. От є і звичайні металеві стоять десь там, де можна було втулити, але є й такі більш серйозні. Так, а це 182-га школа, найстаріша школа Русанівки. Вона теж 64-го року побудови. Її закінчував такий актор Олексій Горбунов.
Він теж якраз з Русанівки. І я пам'ятаю 50-річчя цієї школи в 2014 році. Тут робили подію, приїжджали всі відомі випускники цієї школи. Я тут провчився з 1 по 4 клас, потім я перевівся до гімназії 136. От. Ну і цю школу теж трошки марафетять, змінили вікна. Ну, цей стадіон вже ще давно його облаштували, штучне покриття зробили, сітки нові поставили. Просто відчуйте атмосферу. Зараз така класна погода, так тихо, так приємно тут знаходитися, що дійсно можна зрозуміти мешканців Русанівки, за що вони люблять свій район. Мені тут дуже зараз приємно знаходитися. Так, ще один типовий двір. Тут в основному 9-поверхівки є. Трошки 16 поверхівок, це, власне, а нижче споруди – це вже якісь школи, дитсадки, якісь такі. Школи, дитсадки, лікарні, так. Але насправді є на іншому краю Русанівки, там зі сторони готелю Славутич, 8-поверхові будинки. А. Тобто вони такі самі, як 9-поверхові, тільки там на один поверх чомусь менше. Не зрозуміло. Але це вже не той період, коли ще будували 5-поверхівки, от 5 тут. От, власне, до речі, на Русанівці, якщо я не помиляюсь, Русанівка стала першим масивом, який не забудовували вже 5-поверхівками. Mm-hmm. Тобто вже на той момент відмовилися від цих хрущовок. На той момент вважалося, що прогресивно вже, чим вище, тим краще. Ми зараз покажемо, які мають бути райони. Ну, так само десь як і Прип'ять теж будувалася в такому ключі, теж був вже ж показове місто. Ну, я здивований, чесно, от зараз дивлюся, тут якось на диво дуже хороші газони. От в порівнянні з більшістю районів, які я бачив, і за що я їх постійно критикую, що у них занадто багато зелених зон, які насправді не зелені, то тут вони якимось дивом зелені. Ну, не всюди, звісно, але так, їх переважно і підкошують, якось доглядають. Це залежить, насправді, в першу чергу від будинку, від того, чи це ОСББ, чи це Жеківський будинок. Бо там, де ОСББ або там, де кооператив, то там одразу видно, наскільки краще виглядає подвір'я. Так, це бульвар Шамо. Міст пішохідний, який з'єднує Русанівку з Лівобережкою. Ось там ви бачите ЖК «Галактика» тут будувався, інші ЖК, в яких я теж бував. І з того боку так прям активна комерція, якийсь базарчик, я так розумію. Так, там базарчик такий, трошки стихійний. Є ще супермаркет «Фора», ну і різні такі дрібні магазинчики. Ну і теж парковка. Але от всередині є бульвар, по якому люди прогулюються. По справам, скоріше, ну і сидять на лавках, там гріються на сонечку. До речі, у мене буде до тебе прохання. В твоєму цьому містечку, покажи мені, де найсмачніша кава. А, то це прямо біля мого дому. Добре, значить так. Ми туди підемо. Ми ще повернемось туди. І спробуємо. Так, там класну кав'ярню відкрили на місці колишнього гастроному і колишньої забігайлівки, яку ми називали всі генделиком. Відкрили нормальну таку кав'ярню, при тому, що вони навіть зберегли фрагменти інтер'єру того гастроному. Тобто там гарно зробили, і в них гарна кава. Так. До речі, ось приклад розумної реконструкції бульвару. Бульвар Шамо, якщо я не помиляюсь, десь в році 2010-му, напевно, реконструювали і зробили ось такі кишені для автомобілів. Раніше тут ситуація виглядала так само, як на ентузіастів. Всі просто запарковували праву смугу, через що був утруднений рух. Тут вони зробили ці кишені, і тепер навіть є вільні місця. Так, люди я ось приїжджаю, цивілізовано паркуються. Ага, автобус, і думаю, у вас тут транспорт ходить, я так розумію, по колу, навколо всієї Русанівки і по цьому бульвару. По цьому бульвару транспорт не ходить. Ага. Це 48-й автобус, який тут зараз тимчасово проїжджає, оскільки фрагмент вулиці Ентузіастів зараз реконструюється, друга черга, від мосту цього пішохідного до пішохідного мосту на Березняки. Тому це тимчасове рішення. Тобто тільки по колу у вас ходить тільки транспорт? Тільки по колу, так. З Лівобережної в сторону Березняків. От перша Русанівська середня загальноосвітня школа, 50 років досвід, традиції
інновації. Так, це було 50 років ще в 2014 році. Школа з іншого ракурсу, ось якраз частинка утеплена з цього боку. І що мені кидається в очі, прям свіжо вибілені бордюри. Ну, люди, не робіть, ну це реально некрасиво. Це якісь радянські такі традиції, от там двері, тобто ти ось тут, да, вчився? Я тут вчився з першого по четвертий клас. Перша твоя лінійка була ось тут, шкільна. Так. З того боку від бульвара бачимо таку 16-поверхівку, ну, доволі нетипово, так? З відсутнім першим поверхом, це от в ті часи була ідея, що от не відбирати землю, так би мовити, а лишати її, ну, а будинок будувати вже там з рівня 2-3. Я додам, що це не просто нетипово, це дуже нетипова 16-поверхівка. Їх в Києві всього 4, дві з яких знаходяться тут на Русанівці. Ось перша, там далі друга, і ще дві на Березняках. Це якийсь московський проєкт, дуже модний на ці часи. Так, його тут ось так втілили. Будинок насправді вищий, ніж звичайна 16-поверхівка за рахунок ось цих своїх ніжок. Я ж дивлюся, за рахунок так, технічних поверхів. Зверху і внизу. Ага. Тобто він по факту майже 20 майже як, так, майже як 20-поверхівка. Хоча житлових поверхів 16. Так, і ось за ним там ще, як Максим сказав, червоний будинок. Це ось одна з новобудов цього єдина, району. Єдина новобудова на Русанівці, побудована у 2004 році. І таким чином Русанівка вже далі забудовуватися просто не може, бо вже немає куди. Ну, зараз забудовники київські скажуть «hold my beer». Ні, слухай, були ситуації, ось та парковка, про яку ти казав, її пробували забудувати. Потім Русанівську косу пробували забудувати. Далі пробують забудувати ось цю закинуту будівлю, до якої я тебе веду. Це колишня дитяча поліклініка, яка вже, мабуть, років 20, як не є поліклінікою. І на її місці просто нічого не будують. Тут, я так розумію, якісь йдуть. А що з нею сталося? Розборки за це місце. Сталося, що вона горіла закинула, багато так? разів. Просто поліклініку дитячу перенесли в іншу будівлю. На Русанівці в будівлю дитячого садка. Зробили там класну сучасну поліклініку, а з цим приміщенням, напевно, не знали, що зробити. Ну це насправді найменше. Поліклініка довго. Із тих, які я бачив, ну, якось в Києві зазвичай вони більшими виглядають. Таке більше на сільську амбулаторію схоже. Ну, це якраз розраховано на мешканців Русанівки. В принципі, невеликий масив, тому така невелика будівля. Ну, і нова поліклініка більша, насправді. Вона так, там ось дитячі садочки. Це дитячі садочки. Їх тут, здається, два. Так, їх тут два навіть поряд. Ну і от гараж, і теж я бачу якась новобудова, можна це, сказати. Ну, як новобудова? Ну, це тут не житлова. Була, здається, овочева база раніше, потім прийом скла, а зараз це якась релігійна громада. Угу. Зайняла цю будівлю, я тобі навіть не скажу, точно, хто це? Ну, хрести на вікнах, альфа і омега, тобто, дійсно, щось. Ніде не написано, як? Абсолютно ніде не написано, кажуть, так. Кажуть, що це секта. Написано християнська помісна церква, альфа та омега. Бач, як я вгадав. Щось таке. І біля неї ось така парковочка закрита, платна. Так, до речі, парковка, ну і там гаражі є. Теж закриті. Тут зробили теж футбольне поле, трошки оновили його. От дивіться, бачите, зробили нормальне поле і пацани з задоволенням собі грають. Погода чудова. Замість того, щоб сидіти в телефоні і дивитись TikTok. І хлопці трошечки старші у баскетбол грають. Ну, добре, не трошечки старше, а значно. Ну, це класно, коли є і дорослим людям чим зайнятися, окрім сидіння за комп'ютером. На Русанівці, насправді, є дуже багато рекреаційних зон. І дійсно є чим зайнятися. Тут цілий канал, на якому можна грибуть всякі там, де можна грести, де можна є Дніпро, де в якому можна плавати. Ну, дехто каже, що можна, дехто каже, що не можна. Але тут офіційний пляж, до речі, ось на Русанівці його відкривають. Минулому році тільки там не було рятівника, але раніше там і рятівник сидів, і офіційні кабінки для перебігання. Бачиш такий будинок з такою мозаїчкою оригінальною, не всюди ти так побачиш. Мозаїка із побитої плитки чи щось таке.
Причому стільки фрагмент, бо ось ті інші стіни вкриті плиткою. Ну так, і ось ще один фрагмент. Ось там ми бачимо стару 16-поверхівку теж. Ми зазвичай їх не такими бачимо в Києві. 16-ті вони вже такі панельні. Ну ця теж, мабуть, панельна. Так, це, власне, ці 16-поверхівки були вперше, їхній проєкт розроблений саме для русанівських 16-поверхівок. Потім їх дублювали десь, але ось тут вони вперше з'явилися. Ну і ми виходимо на ще один бульвар, русанівський. Ось, власне, посередині бульвара, а бульвар доволі широкий, що тут навіть вмістилося дитячий майданчик. І от, так би мовити, кульмінація цього бульвара – це ось цей новий червоний будинок. Ну, звичайно, я впевнений, що види у них хороші з вікон квартир. Види шикарні, так. Ну, і будинок розташований прямо в самісінькому центрі Русанівки. Тобто, якщо так подивитись по мапі, то ось якраз перетин бульвару Шамо і Русанівського бульвару якраз утворюється центр мабуть, Русанівки. Ще й, мабуть, найвищий будинок. Найвищий будинок на Русанівці. В центрі, ще й з видами на Києво-Печерську. Оце види на Києво-Печерську лавру. А то, коли мені розказують, що там десь бінокль, щілину можна побачити, оце, мабуть, найкращі види. Та, безперечно, на Русанівці мені найбільше подобаються види на правий берег Києва. І тут взагалі фантастичні заходи сонця, особливо влітку. Буквально кожного вечора можна спостерігати, ну, там якраз захід, як сонце заходить за правий берег Києва. Так, ну і бачимо, що в будинках, які виходять на бульвар, одразу були запроєктовані комерційні приміщення на перших поверхах, щоб ці фасади були активними, щоб вулиця була живою, і це одразу відчувається. Вийшли в живе місто. Так, тут якраз зосереджена вся комерція Русанівки ось на бульварах і, в першу чергу, на Русанівській набережній. Всі магазинчики, заклади, супермаркети. То я сам був неодноразово в ресторанах на цій набережній. Думаю, багато хто з киян. Тут їх дійсно є великий вибір. Ну і локація доволі зручна. Потім або до метро дійти. Єдине, що от прямо нема станції метро у вас. Немає і бути не може. На Русанівці Русанівка, оскільки була намита штучно, то тут не можна глибоко копати. Саме тому тут немає і підземних паркінгів, наприклад. Бо всюди одразу тільки почнеш копати, знайдеш воду. А це пам'ятник Гоголю. Взимку його називають пам'ятником Дарта Вейдера. Чому? Тому що коли його присипає снігом, то з того ракурсу він реально виглядає як Дарт Вейдер. Багато є різних мемів на тему цього пам'ятника. Ну, що сказати, це місце збору, місце зустрічей на Русанівці. Всі зазвичай де зустрічаються? Молодь на скейтах хто стрибає чи ні? Гоголя. Молодь на скейтах регулярно, на роликах. Так, тут такі молодіжний двіж відбувається. Ну і це, мабуть, найжвавіша вулиця Русанівки. Вона частково транзитна, тут багато хто приїжджає, не місцевий, тому постійна двіжуха. І зробила спеціально стовпчики, щоб тут не запарковували цю ділянку. За ці стовпчики теж була боротьба, бо їх коли тільки поставили, всі таксисти, які тут до цього паркувалися, були не дуже раді цьому. І вони тут ці стовпчики то виймали, заодно заїжджали, потім їх почали евакуаторами забирати. Причому була ціла історія з цими стовпчиками. Так, ось бачите, ресторанчик «Мушля» відомий, відома мережа. Далі мережа «Ватсонс» і супермаркет «Сільпо». Це у вас як? Найближчий, найкращий супермаркет? Напевно, так. До нас не те, щоб найближчий, але найближчий з таких більших. Бо є ще АТБ, є «Фора», але вони зовсім крихітні. А «Сільпо» трошки більше, хоча теж доволі маленьке. Таких прям нових сучасних супермаркетів на Русанівці немає де побудувати, немає, так? Немає. Є на Євгена Сверстюка «Новус» з більших. І що? Ну, на Березняках є там теж цілий ринок і ну, тобто вже за каналом. Так. А в межах тільки такі невеличкі магазини. В межах тільки невеликі. Ну, але ресторани тут дійсно класні. На набережні мені подобається, як вони оформлені. Сол-кафе, Чорноморка. Ще ось, здається, в тому я був колись.
Ну, це якраз те, по чому можна судити, наскільки грамотно спланована вулиця. От якщо ви бачите ось таку картину, люди, які тут відпочивають, тут прогулюються, це значить, їм тут комфортно знаходитися. От ще якийсь грузинський заклад. Кожен намагається встановити якісь прикраси. Ну і з того боку ще парк, в який ми теж підемо трошечки пізніше, після того, як подивимося ось на це. Що це таке? Це колишній кінотеатр Краків. Все моє життя, він реконструюється. Ти в ньому взагалі дивився якісь індійські фільми в дитинстві? Тут? Єралаш. Я тут ніколи не був. Взагалі не був? Все моє життя він був оточений зеленим забором, і там щось робили. Його почали ремонтувати ще десь в 90-х. Потім його з нього зробили муніципальний театр Київ. Потім культурний центр. Зараз він, здається, називається культурний центр Краків, якщо я не помиляюсь. Його вже мали от-от відкрити напередодні повномасштабного вторгнення, але не встигли, і тепер знову його не можуть відкрити. Останнє, що я чув, його обіцяли вже запустити до Дня Незалежності 23-го року. Надпис підказує «Муніципальний театр Київ. Зупинка». І я, здається, десь бачив, що є ще якийсь дитячий майданчик. Тут десь? В дворі є, так. Теж біля цього центру. Ну, взагалі, для мене це дуже приємний факт, коли не десь в центрі, а от ну, в доволі таки старому лівобережному районі Києва робляться і такі проєкти, якісь місця, де культурне життя може розвиватися киян. Ну і зелена зона біля Дніпра. Як це називається місце? Це Русанівська набережна. Далі то починається якась Русанівська коса і вихід до Дніпра. Теж дуже гарно облаштований такий парк, хоча тут теж заважає гул автомобілів поряд і хочеться від нього одразу кудись подалі відійти. Але якщо на це не дивитися, то тут все доволі непогано. Є ось тротуари, лавки, озеленення. І якщо спуститись туди, там ще буде тихіше, я так розумію. Ну, так. Там ще за рахунок рельєфу трошки тихіше. Ну і там більш така вже дика місцевість, можна просто підійти до води. Так, це ось та коса, про яку розповідав, то справжній ландшафт Русанівки. Тобто, по суті, вся Русанівка до забудови виглядала приблизно ось так. А все, що вище, це вже було штучно намито. І все, що вся рослинність вже тут зовсім інша. Ну так, тут є де побігати і вздовж цього парку, і навколо каналу люди завжди бігають, гуляють. З собаками є де гуляти, так? Мені здається, прекрасне місце. Так, цей парк в народі називають навіть собачий парк. Ага. Там всі гуляють з собаками, і не всі просто прибирають чи за собаками, тому можна очікувати несподіванок після прогулянки цим парком. Але, до речі, з цим ситуація покращує. Після того, як зробили реконструкцію цієї набережної, тут ще поставили такі спеціальні смітнички для пакетиків, щоб прибирати за собаками. І люди почали цим користуватися, і відчутно стало менше цих слідів вигулу собак на вулицях в парку. Набережну, до речі, реконструювали під Євро 2012. Була реконструкція у 2011 році. Вона була зроблена дуже неякісно, бо дуже поспішали встигнути. І після цього її ще раз реконструювали в 17-18 роках. Ага, бо я хотів вже похвалити, думав, як це, 10 років пройшло, а все так непогано збереглося. Її просто перебудовували. Так, тут ще якийсь ресторанчик є. Так, це ресторан «Смородина», який побудований на базі колишнього громадського туалету. Ага. Тобто реконструкція, реконструкція. Туалет був одноповерховий такий, невеличкий, до нього прибудували ще другий поверх. Ну і зробили, до речі, дуже непогане, затишне місце. Внизу ось дитячий майданчик теж, мабуть, вони поставили. Також ось можемо ще побачити три 16-поверхівки теж. Часів, коли цей район будувався, внизу от, власне, АТБ, про яке ти вже згадував. Так, це воно якраз. І ці 16-поверхівки, оскільки я вже згадував, що район був показовим, на них великими велетенськими літерами біля останніх поверхів були написи «Ленін, партія, народ».
І досі деякі старожили називають ці будинки поіменно. Я йду там в партію, я йду в народ. Так, весело. Якась невеличка скульптурка сучасна, яка нам говорить про що? Що це означає, як гадаєш? Вона називається «Сходи», але думаю, що кожен може її інтерпретувати по-своєму. Сім'я, яка піднімається по сходам. І лише котик не піднімається, а дивиться назад. Тисніть лайк за котика. Ну, місце дійсно класне. Я от точно розумію, якби я жив там, де живеш ти, я думаю, ми б з дружиною регулярно виходили би прогулятися десь навколо каналу або по цьому парку з кавою. Так що тут, звичайно, це однозначний плюс цього району. Так, ну і можна вийти на природу, можна посидіти, відпочити, на пляж сходити. Тобто будь-яке таке дозвілля тут доступне. При цьому до станції метро Лівобережна йти пішки, ну скільки? 10 хвилин. 10 хвилин. Ну з цього краю Русанівки, скажімо так. Спуск до набережної каналу. Вздовж каналу також можна побачити багато рибаків, які вже вон повиходили, ловлять. Ти як, не рибачиш? Ні, я не рибачу, але друзі мої полюбляють це діло. Ага. А що це за конструкція? Це водо... як це правильно назвати? Тут наповнюються автомобілі водовозки. Тобто ці, що поливають клумби, їздять вулиці, миють. Вони сюди спускаються, і тут наповнюються... Ага, просто баки. З каналу набирають воду? Так, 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 так. До речі, ось теж було багато скандалів, коли побудували ось цей майданчик, бо після цього почали люди недобросовісні заїжджати сюди і паркуватися, хоча там стоїть знак, що не можна заїжджати. Так, ну і, власне, канал. Є якісь негативні сторони каналу, наприклад, там комарі, там, не знаю, жаби і гадюки? Жаби? Я вважаю, що жаби – це дуже позитивна сторона каналу, бо ти, коли влітку лягаєш спати ввечері з відкритими вікнами, просто слухаєш цю симфонію. Це таке відчуття, наче ти десь на природі, в наметі спиш. Зараз, до речі, канал дуже сильно розлився. Я вже багато років не пам'ятаю, щоб він аж настільки розливався. Зазвичай він десь на... мабуть, на пару метрів води менше. Ну і цей канал, цю дорогу теж реконструювали, мабуть, так років з 5-7 тому. Бо раніше тут були теж такі велетенські плити з якимись скобами металевими. Таке було, постійно калюжі з'являлися. Ну тепер зробили так. Цивілізовано. Так розумію, що нібито смуга для велосипедів відокремлена. Але ніде немає знаку, що це велодоріжка. Вона, ну, це... якби за логікою мала би бути велодоріжка, але чомусь ніде немає позначки жодної. Ну, ми розуміємо, що така велодоріжка працювати не буде, бо вона занадто вузька і одразу з людьми, тому, ну, велосипедисти бігають, як їм їздять, точніше, як їм зручно, та й люди так само погуляють по цій доріжці. Ось про цей парк. Я казав так, на так, початку так, відео. Один з недоліків життя у довоєнний час на Русанівці був гідропарк, з якого долунали всі ці танці-дискотеки. Це аж з того гідропарку сюди лунають? Так, так. І в третій годині ночі ти міг прокинутися від того, що там так щось гопає, гуцеє. А свого гідропарку у вас тут немає на лавочках? Музичка, півко, буває, всі діла? Буває, буває. Ну, більше не тут, більше там на косі, там типу, ага. Дерева, там подалі люди. Від людей. Так, там різні компанії розміщуються, але насправді це може статися всюди. Не так часто, як раніше, але будьмо відверті, буває. Цей будинок, до речі, виглядає таким показово відреставрованим, бачу, мабуть, утеплений, так? І... Так, тут є утеплення, тут замінили домофони, зробили ремонти в під'їздах, тут хороше ОСББ. Причому... Цікаво, можливо, за рахунок ось цієї комерції внизу, від якої вони, мабуть, отримують якісь фінанси? Ось чого не знаю, того не знаю, але тут реально хороша голова ОСББ, яка займається, і ще вони у дворі теж поставили такі ліхтарики, може ти помітив. Там ялинка, яку на Новий рік, на Різдво завжди прикрашають, там все світиться. Тобто, ну, люди займаються. Це одразу видно, коли люди дійсно займаються. А от і кав'ярня. Ось кофе-кіоск, так. Підсвічується. І ось ця ялинка, про яку я розповідав, її теж гірляндою. Так.
Ліхтарики, так, так, так. Це ось будинок, ось цей, в якому зробили фактично ремонт. Якби ще дали лад з кондиціонерами і балконами, він би виглядав би як відреставровані європейські будинки. Ну, хіба що видає ось ця неінклюзивність, ці сходинки. Ну, ні, зробили, звичайно, пандус з хромованими перилами. Тобто те, що було, покращили по максимуму. Тут навіть є заїзд там з того боку магазин. Який... Це нова пошта, доставка, нова пошта. Так. Сюди заїжджають вантажівки. Це все, що привезти, виглядав би взагалі як новий будинок. Це так, як можна було би відреставрувати весь район старий, в якого з'явилося б нове життя. Бо бачите, під'їзди вони були без пандусів, не передбачені. Так, так, так. Металеві такі. Це ось люди самостійно робили для візочків, там хто з дітками гуляє. Я ще помітив, там от бабуся заходила от в ту будочку, це що таке? Це підвал. Тут в підвалі знаходиться офіс, офіс керівника кооперативу. І там теж якісь різні комунікації, там щось відкривають воду, закривають, водоопалення, мабуть, регулюють. Отже, ми з вами прогулялись ось по цій частині Русанівки, хоча, як бачите, вся вона забудовувалась фактично в один і той самий час. Це перші будинки, 60-ті роки, далі ось ці 70-ті. Їх небагато, але вони вище. І із новобудов тут фактично два будинки – 2004 року і 2007. Ну, а ось ці темні плями – це соціальна інфраструктура, яка знаходиться в центрі всіх мікрорайонів. Ми вже дивились з вами ціну на квартиру в будинку Максима. Нагадаю, $1600 за метр квадратний. Давайте подивимося, які ще існують варіанти. $1100 – це вже дешевше, хоча тут вже трьохкімнатна квартира, але якщо порівнювати, ціна навіть менша. 65 – загальна вартість за трьохкімнатну квартиру. Хоча метраж, як бачите, знову ж таки, 56 квадратних метрів для трьох кімнат – то якось небагато. $1250, $1518. Ну тут уже подивіться, який ремонт царський, сліпніно із хрусталем і так далі. Дуже дивне ціноутворення. Тут 1500 за ось такий ремонт згоден на любителя з колонами, з якимись статуями. І ось цей ремонт, по-моєму, хтось щось наплутав по цінам. $1300, $1400, $1400, $1500, тобто ми вже можемо приблизно собі побачити, що середня вартість квартири ось в цьому мікрорайоні, ну, $1500, $1400. От вам ще $1300, $1500. Ну і давайте для прикладу подивимося, скільки ж коштує квартира в цій новобудові на Русанівському бульварі. А насправді ціна тут приблизно така ж – 1300-1600, хоча метражі тут значно більше. Дивіться, 230 квадратних метрів, 92-82, тому і загальна вартість теж вища. Хоча ось тут метр 1800 аж коштує, але, звичайно, ну ось можете побачити види. Види і на правий берег, і на бульвар Русанівський. Шкода, що немає фото самої квартири. Пропозицій дуже багато, і мені здається, ось це найдешевше, що я тут бачу. Це будинок панельний, так би мовити, чеський проєкт 65-го року. То тут коштує $1071 за метр. Але, як бачимо, і ремонт поганий, і, в принципі, локація така, що види ні на канал, ні на Дніпро тут не будуть відкриватися. Тим паче, що поверх перший. В цілому багато варіантів, тож хто мріє жити на Русанівці, це реально зробити. Що стосується дитячих садочків, їх і нібито тут має бути достатньо, хоча ситуація тут не краща з тих, які я бачив в інших районах. Всього в черзі близько 550 дітей. Є, звичайно, в Києві місця краще, але є і значно гірші. Транспортна розв'язка наступна. В ранкову годину пік доїхати до центру міста на автомобілі можна за
приблизно 20-40 хвилин. Ну, скоріш 40. Все ж таки, ось такий маршрут нам малюється через міст Патона. Звичайно, тут багато заторів, і тому їхати не так вже і швидко. Так само є варіант через Дарницький міст, через набережну Хрещатицьку вулицю, але тут теж ситуація ще гірша. Якщо скористатись громадським транспортом, то можна ось тут от пройтись, сісти на автобус і фактично дві зупиночки доїхати до станції метро Лівобережна і далі вже їхати по прямій гілці метро. Таким чином 30 хвилин займе ваша дорога. До речі, як вам така підрубрика, якщо я буду в відео показувати найкращу кав'ярню по думці місцевого мешканця в цій локації? Ось він мене привів в кав'ярню, я зрозумів, що вона дійсно хороша. Випив еспресо, смачненька, видно, що зерна якісні, вміють готувати, тому радьте мені кав'ярні. Ну, давайте підсумуємо, зробимо висновки. Можливо, так погода повпливала, вона сьогодні класна, тепла, сонячна. Але мені дуже було приємно прогулятися по цьому району. Він мені, незважаючи на те, що він такий старий, як і більшість районів, які ми вже з вами дивилися, виглядає не таким занедбаним, як попередні. Незважаючи, що тут так теж є розбитий асфальт, не всюди ідеальні тротуари, але я вже відмітив, що газони в більшості своїх випадків вони доволі чисті, доволі зелені, не роз'їжджені. Такого масового паркування десь на газонах, на тротуарах я теж не побачив. Дивіться, це парковка для велосипедів, нормальна така. Бібліотека, аптека. Інфраструктура є, транспорт є, класні зони відпочинку, бульвари, парки, набережна, каналу. Це теж дуже класно. Є школи, ліцеї, дитячі садочки, спортивні дитячі майданчики. До метро 10 хвилин. Ну, тобто, поліклініка. І відсутність якихось жахливих новобудов, якими забудовують райони, в яких ще є місця для цього, а от у Русанівці місце для цього знайти важко. І тому, скоріш за все, ніхто не втикне якусь свічку у вас під вікнами. Це дуже класно. А ще й має з'явитися новий культурний простір, ось той відреставрований кінотеатр «Краків». Тож тут дійсно є більше, ніж можна було б собі побажати. Район класний, пишіть свої враження, як вам, чи були ви тут, що вам подобається, що не подобається. І ми подивилися лише невеличку частину Русанівки. Ну як невеличку? Десь третю частину, але ще дві третіх залишились непогуляними і непобаченими. Тому якщо ви живете саме в тих локаціях, ви теж можете мені написати, запросити, і ми ще оглянемо іншу частину Русанівки. Можливо, там все зовсім інакше. Гірше, краще, не знаю. Я вам дякую за увагу, за те, що додивились відео до кінця. Нагадую, напишіть коментар, поставте лайк, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на соцмережі, ставайте патроном, якщо можете підтримати мій канал. І побачимося в наступних відео. Бувайте!